є малюки, яким не вистачає маминого молока. В першу чергу це передчасно народжені діти. Перші краплі молозива – перша інвестиція в майбутнє здоров'я. А далі в кожного своя історія лікування та виходжування, одужання та зростання. Грудне молоко – найкраща природна їжа для новонародженого, а також найкращі ліки. Але якщо молока недостатньо, що тоді? Банк грудного молока Львівського перинатального центру. Оптимальне рішення. Терапія донорським грудним молоком скорочує перебування наших найменших пацієнтів у відділенні дитячої реанімації. Донорське грудне молоко незамінне для виходжування передчасно народжених дітей. Консультанти з грудного вигодовування прикладають максимум зусиль для налагодження лактації у молодих мамусь, а також заохочують жінок ставати донорами грудного молока. Мене звати Альона, я мама двійніх близнят, і в мене виробляється дуже багато молока. І я б з радістю хотіла передавати своє молоко до банку грудного молока. Добрий день, мене звуть Олександра, я мама двійні. І вважаю, що грудне вигодовування – це дуже корисно, і особливо для раніше народжених дітей. І тому банк грудного молока, де мами можуть ділитися, а кому не вистачає брати це молоко, це взагалі чудова ідея і для діток дуже корисно. Відкриття банку грудного молока у нашому центрі покращить неонатологічну допомогу на Львівщині. Це один із високотехнологічних підрозділів комплексних послуг у Львівському перинатальному центрі.